Привіт, друзі! Welcome to Daily English at Lahuski. Today is the 30th of April 2021. І так, як я зараз маю 10 днів залишатися в карантині, тому що літала до родини в Україну, продовжую з вами, і не маю доступу до своїх книжок, газетів і журнал, продовжую з вами читати книжку Terry Pratchett, відомого британського письменника, Dragons at Crumbling Castle, Дракони в замку, що кришиться. Сьогодні це третя частина. Отже, почнемо. Ralph looked round. Ральф подивився навколо, обернувся. «Excuse me, sir», – he said. «Вибачте мене, пане», – він сказав. Звертаємо увагу на дієслово «said». Це неправильне дієслово, означає «сказав». І його інфінітивна форма звучить як «say» – «говорити». Він сказав. «Is this the right road to Crumbling Castle?» «Є це правильна дорога до замку, що кришиться?» «Well, yes, actually it is», – said the knight, looking rather embarrassed. «Ну, так, насправді це є», – сказав лицар, виглядаючи дещо збентеженим, спантеличеним. «And then, і тоді, he remembered», – він згадав, «that he was really a big bad knight». Що він згадав, що він, тут написано «був», але ми українською перекладемо як «є», тому що тут має бути узгодження часів. Якщо перше дієслово у нас в минулому часі «remembered» згадав, то і друге має бути, він згадав, що він не є, а був. «He was really a big bad knight», що він є справді великим поганим лицарем. Увага на вимову слова «лицар» – «knight». Ми літеру «k» не вимовляємо. Ось. Є ще такі інші слова, які починаються з «kn», і «k» часто не вимовляється, як, наприклад, «knife», «ніж» або «ні», «коліно». Тобто він згадав, що він поганий великий лицар. «And continued in a hollow voice». І продовжував, також дієслово, але правильно, на що вказує закінчення «ed» у минулому часі. «And continued in a hollow voice». Взагалі значення «hollow» – перше значення – це пустий, порожній. Але про голос ми не можемо сказати пустим голосом чи порожнім голосом. Якщо ми взагалі описуємо звук словом «hollow», то це такий звук, який видає якийсь пустий предмет. Або можна перекласти, також буде правильний приклад, низьким голосом. Тобто «і» продовжив низьким голосом, а дослівно в низькому голосі. «But you'll have to fight me first». «Але ти будеш змушений битися зі мною спочатку». «Fight me» ми говоримо з українською «битися зі мною». Англійці говорять «бити мене», «бити мене». Ну, але це означає «битися зі мною спочатку». «First» – найперше, що найперше. «First» – спочатку, що найперше, «second» – друге, third, третє і так далі. Ralph looked up in amazement as the black knight got off his horse and charged him, waving his sword. Ральф подивився нагору в здивуванні. В той час, як чорний лицар зліз з свого коня і атакував його, розмахуючи своїм мечем. Тут дуже багато дієслів, на які ми звернемо увагу. Looked – подивився, правильне дієслово, на що вказує у нас закінчення «ed» у минулому часі. Подивився up – нагору, in amazement – в здивуванні. As – гарне слово, в той час, як…
The Black Knight, чорний лицар, потім наступне дієслово got off, це злізти, вийти. Ось, неправильне дієслово в минулому часі в інфінітиві звучить як get. Get має дуже-дуже багато значень. Get off – зійти, злізти. Get off his horse, тобто він зліз з коня, and charged at him. І атакував його. Ми бачимо тут оце at. Можна його вживати, а можна просто сказати charged him. Атакував його. Але часто говорять в значенні атаки, говорять charged at him. Ось вживають все-таки оцю таку часточку. Waving, махаючи, his sword, своїм мечем. Увага на вимову слова sword, літера W у нас не вимовляється. Sword. Yield, the knight yelled. Yield, здавайся, лицар закричав. Then he got his foot stuck in a rabbit hole and tripped over in a great clutter, like an explosion in a tin factory. Bits of armor flew everywhere. «Здавайся!» – закричав лицар. Тоді він got his foot stuck. От дослівно отримав свою його ногу застряглою. Ось stuck – неправильне дієслово. Інфінітивна форма – stick. Означає також щось клеїти, приклеїти. А ось цей вираз got stuck – це значить, що хтось десь застряв. Got stuck – got his foot stuck. Тобто він отримав дослівно свою ногу застряглу. Його нога застряла. Де ж вона застрягла у нього? In a rabbit hole. В кролячій нірці. Його нога застрягла в кролячій нірці. І він and tripped over in a great clutter. І він перечепився і впав. Зашпортався. Tripped over. Зашпортатися, перечепитися і впасти. In a great clutter. В великому, величезному. Clutter – це цей звук гриміння, як щось падає, і звук, який від цього, ну, гриміння, напевно. В величезному гримотінні. Like an explosion in a tin factory. Як вибух на заводі бляшанок. Tin – це бляшанки, консервні банки. Factory – завод. Дивимося ще отут. У нас an explosion. Ми вживаємо, бачите, тут є n, а тут n немає. Чому? Тому що explosion у нас, наступне слово, починається з літери A. З літери E. А тут у нас літера A. Дві голосні підряд, їх треба розділити приголосною. Тому до оцієї A приєднується N. An explosion. In a tin factory. На заводі бляшанок. Bits of armor flew everywhere. Шматочки, куски of armor, його латів, його... ну, це те, що лицарі на собі носять. Флю – дієслово неправильне. Його інфінітив – fly – літати. Fly – літати. Флю – минулий час. Розлетілися, полетіли everywhere. Скрізь. Every – кожен. Where – де. Тобто в кожен напрямок розлетілися шматочки, частини його обладунків розлетілися навколо.
Ось, це все на сьогодні. Завтра буду з вами читати наступну частину цієї цікавої книжки. Якщо у вас є якісь побажання чи запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Все, до зустрічі. Щасливо!